даному відео я покажу вам, що робити, якщо ви забули вийти зі своєї соціальної сторінки ВКонтакті на якомусь іншому пристрої. Заходимо на нашу сторінку ВКонтакті, заходимо в мої налаштування, натискаємо на вкладку «Безпека». Ось тут у нас є остання активність, з яких пристроїв і браузерів заходились на нашу сторінку ВКонтакті. Можна подивитися всю історію активності. А ось завершити всі сеанси. Натиснувши на цю кнопку, ми завершаємо всі сеанси, крім поточно. Якщо у вас була відкрита сторінка на іншому браузері або ж, наприклад, у вашому телефоні, то вам доведеться вводити логін і пароль заново, тому що ми вийшли одним кліком зі всіх сторінок. Таким чином ми вирішили вашу проблему. Ніхто не дізнається ваші особисті дані. І все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за перегляд.